мені просто цікаво. Одеська національна академія зв'язку. А, не знаю. Тобто зв'язок маєте? Я придумав. Я як представник громадськості хочу запитатися, чи вам не соромно все, що ви говорите про те, що відбувається на сході нашої держави? Тому що я, як людина, яка перебувала там, дуже обурений і вражений тим, як ви висвітлюєте позицію, державну позицію, що там відбувається. Ви кожен день говорите, за день серйозних ситуацій не було, за добу не відбулося. Одна людина загинула, троє поранено. Ви сиділи під обстрілами, коли людина тече кров, ви не можете його зупинити. Ви знаєте це, яким чином доба минає в тих самих п'єсках, де я був зі своїми побратимами. Значить, я вам розкажу, як це відбувається. Значить, у кожного підрозділу є командир, який за добу дає зведення дані у вищестоящий штаб. Це вищестоящий штаб передає цю інформацію в генеральний штаб. Там є ситуативний центр, який збирає всю інформацію від МВС, Національної гвардії, від Міністерства оборони, від прикордонників, від СБУ, в тому числі від Міністерства України надзвичайних ситуацій. Вся ця інформація збігається і нам. І мені її передають, я її озвучую. Які ще проблеми? Добре, прохання. Хорошо, добре, я вас почув. Прохання від нас, від ми всі люди, ми всі маємо емоції. Ми би хотіли, щоб ваша інформація була більш емоційною, тому що ваше подання нас всіх засмучує і ображає, тому що кожна така доба з такою інформацією – це наша біль, життя. Я вас повністю розумію, у мене також є питання до тих, хто цю інформацію збирає. Дякую, що ви пішли з нами на ось цей діалог. Мені ховатися немає від чого. Я теж їжу на метро, як і всі інші. Дякую, прийнято, дякую. Дякую вам. Тримайтесь. Дякую.